Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Від наших сусідів із Заходу, безпосередньо наших сусідів, поляків, пролунав заклик з боку прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска до фермерів, які блокують пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Заклик розблокувати ці пункти пропуску, розблокувати кордон. Щось нарешті зрушилося. І вже бачимо, теж риторика, скажімо так, змінюється з боку і глави уряду Польщі. Раніше він намагався балансувати, скажімо так, обережно цю тему коментував. Говорив, що, звичайно, кордон треба розблокувати, але треба і захистити інтереси польських фермерів. І в зв'язку з цим треба вести діалог із Києвом, із Брюсселем, із усіма навколо. І справа нікуди не зрушувалася, блокада кордону продовжувалася місяцями. Зараз же глава уряду Польщі заявив, що Україна опинилася у вкрай складній ситуації після останньої серії російських бомбардувань, і в найближчий час може стати вирішальним для долі цієї війни, тож потрібно рятувати безпеку Європи, потрібно дійсно думати про долю війни, про те, як далі вона буде розгортатися. І в цьому контексті Туск звернувся, як він сказав, до всіх без винятку в Польщі, попросив не робити нічого, що може зашкодити Україні. Ми повинні прийняти рішення, які захистять польський кордон і прикордонні переходи. Тобто фактично глава уряду Польщі заявив, що держава буде наводити порядок на кордоні. Якщо далі будуть продовжуватися блокадні акції, то втрутяться правоохоронні органи, прикордонники і все це діло приберуть. Тобто дійсно наведуть порядок. Так би і раніше було. Ми би з цього дуже насправді тішилися, раділи і підтримували таку політику польського уряду. Але бачимо, що така відвага і рішучість з'явилася лише зараз. Туск заявив, що не можемо жодним чином завдавати шкоди Україні в ситуації, коли вирішується доля війни, і сказав, що розраховує на рефлексію, на відповідну реакцію з боку польських фермерів, тих, хто досі блокує кордон, і на відмову від такої форми протесту. І водночас ми бачили, що попередньо є певні зрушення позитивні в цьому напрямку. Принаймні на кількох пунктах пропуску, наприклад, Довгобичів-Устилуг, блокаду було знято. Але є ще пункти пропуску, які досі блокують, де досі складна ситуація. Тож будемо стежити, чи справді відгукнуться всі ці організації, які блокували кордон багато місяців, на заклик глави польського уряду, чи доведеться вживати інших зовсім жорсткіших заходів. І в нас є оновлення стосовно нічної атаки шахедами-ракетами по Україні з боку росіян. Отже, повітряне командування «Схід» повідомляє про те, що було збито щонайменше 9 шахедів і декілька ракет над Дніпропетровщиною. Це, я так розумію, вже офіційні дані. Так, це лише тільки над Дніпропетровською областю. Можете собі уявити, за цю ніч було збито 11 крилатих ракет і 9 шахедів. Але тим не менш, на жаль, ми бачимо, що є влучання. Знову ж таки, у Дніпрі було дуже гучно. І от, наприклад, Ігор Клименко, голова МВС, відзвітував те, що відомо станом на зараз. І от відомо, що принаймні 16 людей постраждало, які отримали поранення, і також є 2 загиблих у місті. В Дніпрі пошкоджено житлову п'ятиповерхівку, об'єкт цивільної інфраструктури. А зараз працюють всі служби на місці, і бачимо, що лише за цю ніч росіяни випустили лише по Дніпропетровській області 11 крилатих ракет і 9 шахедів. Їх вдалося збити, але бачимо, що щось таки долетіло, на жаль, до місця призначення. І от так виглядає Дніпро сьогодні вранці, без верхніх поверхів, із постраждалими людьми і, на жаль, навіть із загиблими.